я розуміла, що Матвію подобається дуже одна дівчинка. Це для мене таке було відкриття, що ну, це так класно. А з іншої сторони, мене, як знаєте, як прям прибило усвідомлення, що в нього ніколи не буде справжніх друзів, в тому розумінні, як я це розумію. Друзів, коханої, там, близької людини, стосунків. Ну, мене в якийсь момент це прям роздавило. Думаю, Боже, це так несправедливо, бо він має це відчути, але це якось, ну, все не те. І ми про це, ну, я почала про це говорити своїм терапевтом. Ну, він вислухав все там, а потім каже, але ж це ваш досвід. У так. Матвія сприйняття абсолютно інше. І для нього дружба може бути, там, я не знаю, поряд посидіти, погигикати, і це, ну, і він відчуває цю людину, бо він по-іншому відчуває. І я думаю, блін, ну це ж так очевидно, але я переклала свій досвід відносин, дружби, якихось цих соціальних таких дій на Матвія. Але ж в нього по-іншому. І коли я це зрозуміла, мені взагалі якось легше стало, якщо чесно. І, мабуть, це, знаєте, я дозволила йому жити його життя. Подкаст «Літера А». Аутизм, про який ми не говоримо. Вітаю, я Олена Пшенична, журналістка, сценаристка, консультантка проєктів для дітей з раси і мама 5-річного хлопчика з аутизмом. Це подкаст «Літера А», де ми говоримо про аутизм, про який ми, як суспільство, на жаль, зазвичай не говоримо. Проєкт створений благодійним фондом «Голоси дітей», щоб зробити голоси дітей з аутизмом гучнішими і почутими. І сьогодні поряд зі мною надзвичайна жінка, так. Я навмисно зараз проговорю капслоком, і ви самі зрозумієте протягом нашої розмови, чому. Засновниця громадської організації «Бачити серцем», людина, що реалізовує, напевно, найкрутіші проекти для дітей з інвалідністю в Україні, а головне – мама чудового 17-річного Матвія, який має аутизм. Олеся, вітаю і дуже-дуже дякую, що ви прийшли, і що я, користуючись подкастом, з вами нарешті познайомилась. Вітаю. Зазвичай, знаєте, кожну нашу розмову з гостем, бо гості різні, у кожного якась своя особиста так, експертиза і своя така особиста персональна чи професійна дотичність до теми. Але я починаю з одного і того ж запитання, як аутизм з'явився у вашому житті? От сам аутизм як явище, так? Скільки було Матвію, коли з-поміж інших діагнозів так, ви почули і діагноз аутизм? Ох, мабуть, йому було десь вже 4-5. Тоді просто було дуже багато різних діагнозів. І потім мені вже, коли я розуміла, що ось це медична історія, і ось так він себе поводить, але є те, що я не можу пояснити, і жоден лікар мене не може пояснити, тоді я зрозуміла, що є ще щось. Звичайно, до цього знала вже про аутизм, але я взагалі ніяк його не прикладала на Матвія. Ну, типу, бо він незрячий, в нього там інші свої особливості. Ну, який же це аутизм? Абсолютно ні. Бо я, в моїй голові тоді не, ну, якось була картинка, що у людей з аутизмом має бути тільки аутизм. А потім вже, коли ми багато їздили, різні діагностики проходили, я почала вчитись, я зрозуміла, що ось така його поведінка, вона має сенс. І ось це все, що відбувається з ним, це і називається аутизмом. З однієї сторони, мені стало легше, тому що я для себе зрозуміла, що це. З іншої сторони, я сказала, блін, бо ну, я розуміла, що це і скільки ще треба буде вкласти і докласти зусиль, і в першу чергу мені, для того, щоб на хвилиночку, хоч на секундочку зрозуміти його. Я пам'ятаю, як в нас це було, коли нам вперше, дуже акуратно, я пам'ятаю, як нам логопед. Ми ті батьки, які пішли чомусь зразу до логопеда, ну ж не говорить, ну те, що він там пальцем не показано, то характер такий, а не говорить. І коли нам логопед так дуже, дуже делікатно, вперше, акуратненько натякнула на аутистичні риси, я пам'ятаю, я вийшла з кабінету і така, точно, це ж очевидно, як я раніше ось те, що з ним відбувається, якісь прояви, не могла скласти в слово на літеру А, так? Угу. Ну, це якесь про внутрішнє заперечення, напевно, десь не достатню кількість знань про аутизм, але мені в той момент, направду, от я відчула те, що і ви, з одного боку, мені стало важче, бо я уявляла, знала, бо в мене були друзі, яких теж діти з аутизмом, і я уявляла, який шлях нас чекає, вже прямо там під кабінетом, а з іншого боку, ніби як, фух, тепер я розумію.
та що відбувається. Mm-hmm. І мені було дуже важливо, що мені нарешті проговорили ось це. Але я, наскільки розумію, до моменту, коли вам сказали і про аутизм, тобто ви вже знали, ну, вже ви знали про незрячість, ви вже знали про епілепсію, бо дуже часто буває, що епілепсія у дітей з аутизмом, вона потім десь ще намальовує, тобто аутизм, а потім ще і в якийсь момент з'являється епілепсія. Тобто у вас це було навпаки. Воно було навпаки, але скоріш це через те, що мені... Може, воно і не було навпаки. Можливо, воно було дуже все логічно і послідовно, просто на той момент мені ніхто про це не говорив. Але теж нам дуже довго ще говорили, що ну, він же ж не бачить вас. То в нього така поведінка через те, що він не бачить. А я за другою освітою тифлопедагог, я на той момент працювала з незрячими дітьми, я знала особливості їх поведінки. І я говорю, ну це, да, в них є якісь схожі риси, але це не та історія. І це не тому, що він не бачить. І зараз йому вже 17, але я інколи пригадую весь наш шлях до цього часу. Думаю, боже, як мене кукуха не поїхала, бо... Ну, елементарно, коли він там не знімав перчатки, або коли він, ну, йому там неможливо було навіть в магазин, ми заходимо взимку, зняти там куртку, про що я кажу, там, розв'язати шарф. Він мав повністю роздягтись, ну, повністю в магазині, прямо тут вдітись. А потім він міг дітися назад, але дозволив би собі зняти шарф, наприклад. І це так кілька років в нього тривало. Ну, тобто, якісь такі моменти. Але тоді мені здавалось, ну, окей, зараз ми зараз це переживемо. І все, і потім буде фух, все, потім я веду. Ми переживали цей етап, він закінчився, починався якийсь новий. І десь років, не знаю, мабуть, 5-4, я не знаю, я не пам'ятаю цей момент, але якесь таке прийшло дуже неприємне усвідомлення, що далі легше не буде. Ну, мені здавалось, от зараз він виросте, зараз ось ще трошечки, зараз там пубертат, предпубертат, пубертат, і все, я зможу видихнути. І я розумію, що ні, мені здається, що я, знаєте, я вдихнула, а видихнути я не можу. І я, ну, я не знаю, коли я видихну. Бо, ну, це таке життя. Ну, воно ось таке, і все. Ви знаєте, я пам'ятаю, ми коли тільки дізналися про діагноз Андрійка, це була якась така, знаєте, ми набрали якоїсь такої космічної швидкості. Бігом. Це ж класика жанру. Так, куди? Оці фахівці. То, оці, п'ятий, десятий, пробуємо. Така діагностика, сяка діагностика. В мене були, як я кажу, старші товаришки, та, які вже пройшли певний шлях, то вони мене принаймні трошки гальмували. Гальмували від певних якихось речей, які не треба було експериментувати. Угу. Так? Бо я взагалі не розуміла, куди, що, як. Ну, здавалось, бо зараз ми, чим швидше ми будемо бігти, тим скоріше він стане умовно нормальним, нормально. Якщо це умовна угу. норма існує. А потім наступив такий момент, коли ти такий геп, як ніби впав, і такий кажеш, а я більше не можу. Угу. І потім ти такий, а де в цьому всьому дитина? А де в цьому всьому дитинство? А де в цьому всьому материнство, зрештою? Я не знаю, ви зараз почали говорити про такий момент, а мені щось, я відразу пригадала наш момент, коли я для себе вирішила, що Матвій більше не об'єкт медичних досліджень. Ми робили якесь чергове обстеження, треба було зробити МРТ, і йому ввели більшу дозу наркозу. І після наркозу він не вийшов із наркозу, а вийшов, перейшов в кому, ну, в коматичний такий стан. І тоді це ще тоді не було оцей програми відкритої реанімації. Звичайно, ніхто мені ще коректно нічого не пояснив. І йому тоді було 3,5 роки, майже 4. І ми приїжджаємо в лікарню, а вони кажуть, почекайте тут, його кудись вивозять, а потім мені приходять, кажуть, в нього кома, приходьте завтра. І ось ця ніч, коли я повернулася додому, я прям, ну, я не спала, і я собі якось, знаєте, таку обіцянку дала, що якщо ми пройдемо зараз цей етап, і все буде добре, я просто, ну, буду вчитись бути просто мамою. Бо до цього моменту, я от ви зараз сказали про досвід материнства, і я пригадала, що до 3 років я ну, не розуміла, що таке. Бо в нас не було там першої посмішки, першого кроку, першого слова «мама», усього-всього я не прожила з ним. І якийсь момент я зрозуміла, що я взагалі з ним нічого не проживаю. Я проживаю тільки безкінечне обстеження, якісь поїздки, ліки, експерименти, діагностики, новітніші лікування. А я не живу, я не знаю, ну, що йому подобається, чи любить він грати в сніжки. І потім я розумію, що, блін, він не разу в житті не бігала ми з ним по калюжам босяка влітку. В нього нема цього досвіду. І це я вночі все так в мене такий жух, там все. І 4 дні він був в такому стані, дуже складному. І в якийсь день лікарі казали, що ми не знаємо, ну взагалі, як буде далі, і можливо далі у вас буде овоч після цього стану. Ну, лікарі на той момент вміли знайти підтримати, такі. Так?
Да, підтримуючи такі слова. І потім після того стану він ще дуже довго, десь тиждень, мабуть, ми ще лежали в відділенні інтенсивної терапії. І в нього якось після от якраз цього періоду, в нього це був найстрашніший наш відкат з ним. Він не сидів, навіть не сидів. Тобто він не, я йому даю щось в руки, а він не розуміє, що це. Ну, взагалі, що йому треба зробити. І в мене було відчуття, що в мене на руках зараз умовно 6-місячна дитина. Після цього якраз мені дуже складно було, бо він ніби знову нічого не може, мені треба повернути його умовно до якоїсь там норми. Там, ну, його такий, якоїсь, та, якої він досягнув. Да, а з іншої сторони, мені постійно десь ну, боролись якісь такі... Дай йому просто жити. І в цей час в нього почалась найскладніша історія, період з епілепсією. Це був 5 років просто якогось ада. Тобто в нього кожен день були дуже складні напади, були епілептичні статуси. Ну, тобто, я потім зрозуміла, що це, мабуть, мені якийсь світ скаже, Леся, ну, просто проживи з ним, як мама. І потім поступово, коли мені трошечки вдавалося якось стабілізувати його епілепсію, бо про інше там, що в нього аутичний спектр, що він незрячий, я вже навіть якось, бо тут і зараз мені дуже важливо було йому допомогти, бо коли він просто ну, в такому дуже складному стані, і коли ти не можеш йому допомогти, абсолютно ліки не діють, ну нічого просто не діє. І от саме в цей момент, мабуть, всі в цей період я вчилась з ним бути мамою. Там їсти морозиво, яке потекло, там дивитись якісь мультфільми або слухати щось, якісь такі дуже буденні речі, але насправді зрозуміло, що це найцінніші речі. Там, я не знаю, поїхати до річки, кидати камінчики і слухати, як булькає водичка, бо це досвід його. І потім, і в той момент я зрозуміла, що якщо я для нього цього не зроблю, цього не зробить ніхто. Батьки дітей з інвалідністю, які от, ну, від народження розуміють там, або їм говорять про діагноз, вони позбавлені цієї можливості прожити перші роки як справжні мами або як справжні тато. Бо вони постійно в якійсь ну, нереальній якісь гонці. Вони кудись біжують, щось, якісь лікарі, найкращі методики, 10 занять, 20, 30. А насправді втрачається найголовніше ось цей. І, мабуть, цей період в мене був такий переломний. Потім було ще, ну, мені здається, кожен період Матвія, він є переломним якимось. Кожен раз я з ним чомусь вчусь. Не знаю, де в нас з Матвієм в житті буде та точка, коли я скажу, що все, я тебе прийняла. От я все, я прийняла цю історію. Це якийсь такий постійний процес, бо постійно щось відбувається. До чогось я адаптовуюсь вже, а потім хоп, і щось якась нова історія. І це мені так відгукується, от... А те, що ви говорите, бо я встигла побути мамою, ну такою нормальною мамою. Я встигла побути там до півтора року, поки я не почала підозрювати, що щось іде не так. А потім з 2 років почалася біганина. Mm-hmm. Спочатку був спринт, потім знадобився час, щоб усвідомити, що це марафон. Але мені легше, коли я певні відмічаю як пойнти, так, uh-huh. умовно кажучи. Я відчула, і мені стало значно легше, коли я зрозуміла, що я більше не порівнюю. От, да. Коли я просто не порівнюю з іншими дітьми. Це так ранило, допоки я порівнювала. Але воно так, в якийсь момент просто на дитячому майданчику, отак, клац, а я більше не відчуваю, я не ранюсь. Uh-huh. Я дивлюсь на інших дітей. І мені ок, да. В садочку з Андрійком. Я розумію головою, що між ними прірва ще, та, в розвитку. Ну, не ще, а в цілому. В тому, що вважається нормою. Віковою. Але мені окей з цим. Або, наприклад, коли я перестала, оце питання я дуче просто собі ставити, а що якби не? Угу. А що би ми зараз робили, якби не аутизм? А якби ми, от ми їдемо в машині, а він сидить там на задньому кріслі. Я думаю, і я пам'ятаю, як я себе просто з'їдала питанням, а про що би ми могли з ним говорити, якби не аутизм? І в момент, коли оце, а що якби не зникло, я зробила ось так, фух. Угу. Мені цікаво, чи ранитись вище об суспільство? Ні. Тут я навіть не знаю, чи це я вже не ранюсь, чи я вже наростила цей панцир. Я чесно не можу сказати, чесно, що це. Бо для мене ну, взагалі якось дуже дивно, що я як мама маю реагувати на якусь чужу людину, яка для мене абсолютно ніхто, абсолютно. Її там, ну, мені не важлива її думка, нічого. Але я чомусь маю прислухатись до неї або якось відреагувати на те, що там Матвій якось виділяється з її картинкою, її світу. Мені боляче буває, коли це близькі люди щось говорять або діють. Отут, скоріш, ну, тут я ранюсь, чесно. Тому що мені, ну, думається, ну,
бляха-муха, ну стільки років, ви розумієте, ну чому ось так ви там робите або говорите. І мені хочеться щось міняти, щоб ну, Матвію було комфортно ну, в цьому світі. Тому якісь проєкти, які ми робимо, по суті, всі ці проєкти, які ми робимо від початку, дуже егоїстично прозвучить, але я роблю для Матвія, для того, щоб створити йому якийсь його мікросвіт, де він класний, його приймають і йому там ок. Я росла в такому оточенні, в якому ніколи не було людей з інвалідністю. Мій перший досвід був взагалі побачити людей, які відрізняються. Ми з мамою пішли до її подруги в інтернат. Я пам'ятаю цей збір, ми зайшли. І я тоді пам'ятаю, що це було літо, і мене так вразило, що там була дівчатка, і мені здалося, що вони всі однаково виглядають, в однакових платтях і з однаковими зачісками. Я подумала, нічого собі, якогось родина така велика, що всі вони. І я потім назад, коли їхала, мама питає, мама, чому ці дівчатки якось так ну, однаково виглядали, ну, чому вони там, де їх батьки, чому їх так багато там було. Вона... Ну і мама теж нічого кращого не сказала мені, ніж Алєсь, то вони хворіють, то в них там спеціальне таке їх місце, де вони знаходяться. Місце для больненьких. Так, да, і я насправді потім так і сприймала до якогось часу, що це ну, ось так. Це потім я вже дізналася, що це був інтернат для дівчат з порушенням інтелекту, і це були дівчата з синдромом Дауна, і вони ну, через характерні свої риси обличчя, вони, правда, здались мені однаково виглядали, але не було однакові зачіски, однакове плаття, це мене прям так вразило. Потім я вже коли там пішла волонтерити, і я почала бачити, що є різні діти, але я їх сприймала як хворих. Потім народився Матвій, і я зрозуміла, що якісь речі не лікуються. Ви на початку сказали фразу про те, що ви не знаєте, як вони поїхали кукухою, так? Є питання, яке мені дуже часто задають мої знайомі, ну, близькі знайомі. Я не ображаюсь на це питання, але час від часу вони мені його ставлять, і я вам зараз його переадресую. Вони зазвичай мене питають, як ти вивозиш? Як ти взагалі вивозиш? Да, як ви вивозите, Олеся? Я не думаю, що я щось вивожу. Ну, для мене те, як я живу, це мій стиль життя. Все, для мене це не над щось. Ну, типу, я в якийсь момент зрозуміла, що ось так буде завжди. І ось це моє життя. І тут немає чогось незвичайного. Абсолютно. Бо я не сприймаю Матвія як хвору дитину, як незвичайну дитину, як якогось, як мені інколи сказали, аномальну дитину. Це мій син. Він такий. У мене у сестри три сина. І мені інколи здається, от я інколи кажу, Юля, як ти вивозиш? Три підлітка, ну це можна поїхати всіма кукухами. Тому мені здається, просто в кожного з нас свій досвід. Але я, ну, те, що у сина інвалідність, я не переношу в це щось таке, що я маю вивозити. А в чому ви берете сили? Що дає вам ресурс рухатися, жити, робити, знаходити сили, іноді поплакати, потім зібратися? Тобто, от, що ці чинники, які є ресурсним для тут, вас? Ну, взагалі немає ніяких таких, ну, я не знаю, таємних штучок. Все дуже просто. Інколи просто зробити паузу. Ну, прям дозволити. Мені складно це дається, особливо в якомусь такому ритмі, але просто дозволити там день не відповідати на емейли або на телефонні дзвінки і сказати, що сьогодні я просто, ну, перезавантажусь, це ок. Світ, ну, світ не, нічого з ним не станеться, все ок. Раніше це, звичайно, можна було кудись поїхати, просто переключитись. Зараз я не можу собі, ну, причому поїхати сама. Це така практика, ну, мені вона дуже допомагала, принаймні там день-два. Залишити хлопців і кудись поїхати, це прям дуже круто було. Зараз я не можу це дозволити з питань безпеки, бо я, ну, мені важливо бути поряд з Матвієм завжди. І це, правда, складно, але зараз потрошку я повертаю там спорт. Нарешті, я дуже сподіваюся, що його повернули, там якісь певні чекапи робити організму. Ну, я завжди всіх мам вчу, тому що спочатку маску на себе. Так. І, бо ну, нічого не станеться з того, що дозволиш собі там купити помаду. І оце відчуття, коли ти виходиш з класної помади, тебе там класне, хоча принаймні чисте волосся, бо нема там ну, можливості, я не знаю, часу інколи нема піти щось зробити. Це ну, не порівняється ні з чим насправді. І це дуже важливо жінці відчувати ось це. Є одна тема, вона дуже складна, і вона так через скрип завжди проговорюється в суспільстві. Але спілкуючись з великою кількістю мам дітей з інвалідністю, спостерігаючи за родинами, працюючи з мамами, наприклад, на групах підтримки, я бачу, що не завжди, але дуже часто саме мама стає рушієм, двигуном.
і всім, хто везе дитину, всі корекційні процеси, тата, вони або, знову ж таки, не всі, тут я от прямо наголошую, ну, бо я знаю велику кількість тат, які в родині з родиною проживають, живуть, виховують дитину з інвалідністю. Але досить часто я бачу явище, коли тата або йдуть в якусь внутрішню еміграцію всередині родини, або в зовнішню, за межі родини, так ідуть з родини. І я весь час намагалася зрозуміти, чому так часто чоловікам складно прийняти. Я хотіла з вами про це поговорити. Я навіть пам'ятаю, коли ми прийшли, це велике чергове обстеження в психіатра, ми прийшли в кабінет, я, чоловік, малий, і так, перша лікарка така, а, і папа здесь? Ми кажемо, ну, та, а чоловік ще так здивувався, світу, він каже, ні, ну, у нас папи обично не ходять, вони сидять в машині, в кращому випадку, бо їх взагалі немає. Чи спостерігаєте ви такі процеси, і чи є у вас якесь таке пояснення, чому чоловіки часом ламаються, да, на ось дитячій інвалідності? Я думаю, тут не треба почати не, навіть не до дитячої інвалідності, а в принципі дуже часто після народження дитини, ну, всі, ну, в принципі, чоловіки йдуть, незалежно від того, є інвалідність чи ні. Мені здається, коли інвалідність, це, звичайно, ну, більше якийсь такий тригер. Ми своїм першим чоловіком теж розійшлись, і саме на ці, через це. Бо потім, коли ми дуже довго не могли поговорити з ним, бо було дуже багато якихось образ. В мене була образа на нього. Ну, як ти не можеш, це ж твій син. Від нього просто була мовчазна стіна, і пройшло вже дуже багато років, в нього з'явилася своя родина, син, і ми нарешті змогли поговорити. І він тоді сказав, що ти настільки переключилась на Матвія, і я перестав існувати, ну, як опція взагалі. Ну, тебе взагалі нічого не цікавило. А я думаю, ну як, я ж тобі казала, що ми їдемо сюди і сюди. Він каже, ти інколи навіть не ставила мене в відомо, ну, що ми кудись їдемо, я вже постфактум там дізнавався, або коли там вже купила білети кудись. І я подумала, можливо, так і було. Ну, я говорю, окей, я говорю, а чому ти не цікавився цим? Ну, там якісь дивні пояснення були, але я до чого? В нас, мабуть, так історично склалося, що все одно, якщо народжується дитина, відповідальність на ній за дитину на жінці. Ну, як не крути, це... Ну, певна якась така суспільне правило. Це таке негласне, да, суспільне правило, але, на жаль, воно є. І зараз я спостерігаю вже за новим, ну, за... більш молодими родинами, скажімо так, які там приходять до нас в організацію. І ця тенденція вже менше, бо більше пап, тат, ну, зараз знову їх менше, тому що багато тат зараз на війні. Але був момент, коли я дивлюсь, думаю, тобто, чим така цікава тенденція, чим менше дитина, тим більше в нас тат теж є. Чим старша дитина, а якщо це взагалі ми говоримо про 18+, там тільки мами, ну, в основному тільки мами, на жаль. Не знаю, це така історія, що, як от, ну, мій колишній чоловік тоді сказав, що він дозволив, ну, ти зараз образишся, я тобі скажу, бо я думав, що Матвій буде нормальним. Я планував з ним і ось це робити, і ось це, а так як він спортсмен, йому дуже важливо було якісь оці, знаєте, швидше, вище, скоріше. І він тут розуміє, що щось пішло не так, і Матвій ніколи не буде спортсменом, і точно якихось вершин він не буде досягати. Я кажу, ну, слухай, ну, люди з інвалідністю теж досягають нереальних вершин просто. І я на той момент Матвій навчився вдягати шкарпетки. А для мене це було, ну, 7 років. 7 років, і за, ну, кожен день я йому давала ту шкарпетку і показувала, як це робиться. І в якийсь момент він бере, я вдягну. Я кажу, боже, ну, для нас це було, ну, ніби, так, не знаю, так він розуміє. На Еверест зайшов, да. Я кажу, уявляєш, Матвій сам шкарпетки вдів. Пити з чашки, не з трубочки. Да, і він такий, окей, я кажу, ти не розумієш, Матвій сам вдів шкарпетки, і це нереальне досягнення. Але тоді він сказав, що йому не вистачило моєї уваги, і він не розумів, що робити, і йому було в якийсь момент дуже соромно за Матвія. Бо як він комусь скаже, що в нього успішного там, і такого розсякого народився, ну, бракований син. І ось це тоді мене так вразило, я подумала, що ми фокусуємось завжди на маму. Ми мало говоримо про тат, в принципі. Так, я тому і підняла цю тему. І коли до мене це прийшло усвідомлення, ми почали робити групи підтримки для тат. Це була найскладніший наш проєкт. Майже не приходили тут усі. Ну, прям, ну, вони не приходили. І коли на групу прийшло 3 людини,
психолог мені телефонує, каже: «Олеся, у нас аншлаг троє». І вона каже, це була, ну, і складно, але з іншої сторони, це був для мене, ну, вона зі своєї слухачки, абсолютно інший досвід, тому що вони почали відкриватись, і коли один проговорив історію, другий, третій каже, і в мене так. Ну, і це настільки важливо, мені здається, і коли, ну, мене в другий шлюб, і я сподіваюся, він вдалий, бо я бачу, як Андрій взаємодіє з Матвієм. І я дякую, що ви про це... Я не наважувалась, так? Чекала, чи ви скажете, чи ні, бо я дуже так делікатно ставлюсь до особистих кордонів, особистого життя. Але от ви зараз почали про другий шлюб, і це так важливо, тому що досить часто мами, лишаючись самі з дітьми, ставлять хрест на своєму житті. І в мене так було. Бо, кому, по-перше, в мене була ось ця суспільна, негласна таке правило, кому ти потрібна. А розвідьонка там з чимось, з причепом, з хворою дитиною. І я дуже довго, ну, кілька років жила з усвідомленням. Не просто я жила, в мене така була установка, що все, моє шлюбне життя закінчилось. Як дружина, щось пішло не так, значить окей, я буду мамою дитини з інвалідністю. І десь 2-3 роки я дійсно була мамою дитини з інвалідністю. Тобто я там на побачення, яке побачення? Ви що, ні. А потім я не пам'ятаю, що трапило, що я дійсно сходила на те побачення, тому що, ну, якось так сталося. І все. І після того побачення воно все і закрутилось, як то кажуть. Ну, типу. Але я так дуже довго собі не дозволяла цього. Ось. Я не дозволяла навіть подумати. По-перше, ось ця суспільна думка, що, ну, все, ну, в тебе дитина з інвалідністю, кому ти будеш потрібна, ніхто твою дитину, якщо рідний тато свою дитину там пішов від своєї дитини, невже ти вважаєш, що там чужий чоловік її буде любити? І для мене це теж було таким дуже важливим. І в мене були знайомі чоловіки, з кимось ми ходили, я ходила на побачення, але я розуміла, що я ніколи їх не познайомлю з Матвієм. Якось я внутрішньо відчувала, що ні, ну мені здавалося, що, ну, мені хотілося Матвія оберігати. І я вважала, що жоден чоловік не зможе його любити, ну, бо це нереально, бо так всі кажуть. Але потім, я не пам'ятаю той момент, що в мені змінилось, де ця установка пішла не туди, не спрацювала або стала на паузу, що я дозволила собі просто побути жінкою, а не мамою дитини з інвалідністю. І я, можливо, в той момент взагалі нічого не очікувала від їх першої зустрічі. Але було цікаво спостерігати, бо Андрія взагалі не те, що не було досвіду спілкування з дітьми з інвалідністю, взагалі не було досвіду спілкування з дітьми. Матвій. І я бачу, що в них щось відбувається, якийсь їх меджик. І зараз це, ну, не знаю, мені здається, найрідніші люди один одного. Це тому, що Андрій такий. І ми багато з ним говорили про те, чому він так до Матвія. Він каже, я не можу до Матвія по-іншому, бо це частина тебе. Я тебе люблю, я люблю Матвія. Тому я до того, що не можна ставити на собі якийсь хрест і тим паче слухати щось, хтось каже, кому ти потрібно, не потрібно. Мені здається, люди, вони зустрічаються, живуть поряд і стають опорою не від того, чи є людина, чи дитина з інвалідністю в сім'ї, чи немає. Ви знаєте, я дуже хочу, напевно, поділитись однією історією. Якщо дивитися на подружжя не на як маму і тата, так, виключно дитини з інвалідністю, а ще просто як на чоловіка дружину, на двох рідних людей. Я пам'ятаю, як один був момент для мене такий, як ніби хтось мене увімкнув. У мене є знайома, вона з чоловіком виховує дитину з аутизмом теж. І в якийсь момент, і вони так це гідно разом робили, вони так були обоє включені в усе, що відбувалося з сином, вони публічно говорили про це, вони були реально такими амбасадорами нормалізації, так, аутизму в суспільстві. А потім в якийсь момент в розмові моя знайома мені сказала, ми розлучились. І для мене був такий, ви разом. І вона мені каже, ти розумієш, в якийсь момент, от коли ми ніби як дотягнули до якоїсь умовної для себе там норми, та, ну, типу, він пішов до школи, ми так зробили хух, і зрозуміли, що якщо прибрати аутизм з наших розмов, з наших якихось задач, з усього, що ми робимо і проживаємо, більше нічого не залишилось.
І вона мені тоді сказала фразу: «Я тебе дуже прошу, не робіть так». І я пам'ятаю, що я тоді це так сильно мене якось довбануло всередині. Тобто я така: а ми де? Де ми? А що у нас ще є? І я пам'ятаю, і ми так з чоловіком це про... як Бог дав нам талант через рот проговорювати якісь речі, і ми це проговорили. І зараз ми прям час від часу, бо ми не є ідеальною родиною, яка прям все робить правильно, все встигає. Нас теж буває заносить сильно в аутизм, так? Дуже сильно, так? І ми собі прям як тако маякуємо, кажемо: а ми де? Ми де? Нас достатньо двох тут. І я думаю, мій чоловік зараз слухає, і я йому хочу сказати: я знаю, що це буває нечасто. Я дуже хочу, щоб це було частіше. І я буду старатися. От, це я до чого. Мені хотілося поділитися цією історією, бо це теж дуже важливо, що ми зараз проговоримо це іншим родинам. Бо іноді можна втратити один одного не на старті. Ми інвалідність дитини ставимо в якусь таку, в куточок, як ікону, і всі починають цьому поклонятись. І ми забуваємо, що в нас є своє особисте життя. Життя в родині, воно для всіх. І не тільки для дитини з інвалідністю. Взагалі, мені здається, ми постійно говоримо дитина з інвалідністю, ніби акцентуючи на цьому. Я просто дитина. Інвалідність, вона дає, певна драйву. Так, щоб було не скучно, да, що там сюди. От, але ось якраз саме інвалідність ставити всю ікону в куточок, я б взагалі не радила. Але знову ж таки, це шлях кожної родини. Ми можемо записати 100-500 подкастів, 100-500 книжок, всього, але кожна родина все одно пройде свій шлях. Так, але я дуже сподіваюся, що іноді, коли нам хтось щось каже, що нам падає зерном, так як от у випадку, як я сказала з моєю знайомою, сказала: не робіть так, залишіть місце. Але ви готові були це почути тоді? Так, воно впало мені зерном туди, де вже, напевно, щось боліло. Да. В який момент ви ось цей свій особистий, персональний, материнський досвід зрозуміли, що його можна перетворити на паливо, яке буде не лише зміни робити для Матвія, а й для інших дітей, інших родин. Бо в мене плюс-мінус, я відчуваю, що я десь такий же момент прожила. Тобто, коли ти кажеш: так, я маю цей досвід, що я можу з ним зробити? Так? Куди я його можу спрямувати, щоб це було з користю? На це треба було знайти внутрішні сили, ресурси, але тим не менше, коли це відбулося у вас, коли ви зрозуміли, що можна бути просто мамою Матвія, а можна бути мамою Матвія і громадською діячкою, і засновницею? Отут якраз та історія, коли я це не вибирала. Насправді, в мене ніколи не було ідеї взагалі піти в цю сферу. Тут, скоріш, про те, що коли я зрозуміла, що для Матвія нема нічого, я не можу віддати його там в дитячий садочок. Він ходив в дитячий садочок, але це окрема була історія. Нема школи, нема якихось місць, де просто він буде приходити і проводити класний час, як будь-яка дитина. І мене це почало якось так. І потім, коли я почала шукати, і там телефоную сюди, туди, і кажу: так і так. Чи можна, щоб прийшов така дитина, там пояснюю. А тільки якщо ви з ним будете. Я говорю: клас. Я говорю: це може якийсь період, там період адаптації побуде. Ні, ви маєте бути постійно з ним на заняттях. І тоді мені прийшла думка якраз, що... І взагалі я зрозуміла, що якось родина з дітьми з інвалідністю – це якась окрема каста. Є родина дітьми з інвалідністю. Таке маленьке гетто. Да. І я думаю, це неправильно. Так не може бути. І тоді ми почали робити такі... це років 10, мабуть, тому місяць якомусь іншому житті вже. Ми почали робити такі сімейні пікніки, куди просто я запрошувала своїх друзів, родини, з якими ми вже подружилися. Ми там пішли в один парк на ВДНХ, ми просто щось зробили, потім якусь активність для дітей зробили. І з цього почали виходити якісь такі розуміння, що, в принципі, якщо організувати ось таке середовище, то ок, яка різниця, яка дитина, які тато, всі спілкуються, всі про щось говорять, діти там бавляться з собаками, батьки про щось обговорюють, там навіть татусі приходили. І так був якийсь період, а потім якось це все переросло вже більш якусь таку діяльність громадську, вийшло стати голосом свого сина, пояснити, що він має право на навчання, на якісь свої, не тому, що я так хочу, мені нема чим зайнятися, а тому, що так має бути, це його право. Хоча мені досі ще не зрозуміло, але все одно не зрозуміло, бо
це так несправедливо насправді, бо я для нього маю постійно щось виборювати і пояснювати, доводити, що мій син, він гідний цього. Ну, я вас так розумію. І це так несправедливо насправді. Ось така несправедливість, мабуть, якось вона і підштовхувала мене до того, щоб створювати такий умовний якийсь мікросвіт для Матвія. Ну, потім прийшла ідея табору, потім табір ми масштабували, потім прийшла ідея такого простору соціалізації, ми його назвали, де вони... Де ми зібрали підлітків, тому що поки діти маленькі, вони все одно, ну, як не крути, їх всі хочуть вилікувати, витягнути, і вони там на всіх своїх заняттях індивідуальних. А потім, я по досвіду знаю, в якийсь момент приходить розуміння, що отак буде завжди. А далі що? Ну, чим він буде займатися? Ну, які, де в нього друзі? Які в нього захоплення? Що йому подобається? Саме йому, а не те, що йому на заняттях дають, бо він це класно робить або не класно робить. І тоді якраз прийшла ідея створити якийсь такий простір для підлітків. Ми відкрили центр соціалізації, якраз де в нас були підлітки, і почали з ними працювати. А потім зрозуміли, що це все класно, але де в цьому моменті момент освіти? Бо виявило, що багато хто із підлітків взагалі ніде не навчається. Так. До нас прийшов хлопчик, йому було 13 років, він незрячий, погано чує, з епілепсією, з аутизмом, з аутоагресією, невербальний, але він ніколи не був, ну, в нього нема, навіть, ну, тобто, навіть індивідуально до нього ніхто не проходить. І мама, ми з мамою почали говорити, що так не може бути, в нього є право на освіту, ми там, ну, вони, потім, там, ми так зробили, що до них почала ходити вчителька з... спеціалізованої школи «Надія», але це було так чисто формально, але, в принципі, мамі показали, що це реально, так може бути. І тоді ми створили цю освітню нашу програму. Ми тільки рік з нею попрацювали, потім стався ковід, потім війна, зараз це все в онлайні. В нас є така рубрика, вона має назву «Міфи про аутизм». Да? Тому що я її винесла в окрему рубрику, тому що цих міфів, да, їх є стільки, і вони такі шкідливі, і вони так заважають людям насправді усвідомити, а що таке аутизм. І для нашої розмови, воно просто так якось логічно, ми про це і говоримо насправді, і я так його зараз окреслю, цей міф, він звучить приблизно так. Є нормальні діти, а є якісь спеціальні діти. І для спеціальних дітей мають бути спеціальні місця. Обов'язково. Спеціальні садки, спеціальні школи, спеціальні гуртки, спеціальні табори, звичайно. А от з нашими нормальними, спеціальні діти хай не їздять в табори, так? Олесь, що не так з цим міфом? Коли ти собі дозволяєш ділити дітей, людей на таких, не таких, спеціальних, не спеціальних, коли ми постійно щось творимо спеціальне для людей, які відрізняються, це вже говорить про якусь прірву. Ми говоримо, що ми зараз будуємо там безбар'єрне, інклюзивне середовище. Для мене це дуже тригерна і болюча тема. Ну, по-перше, я не можу говорити про інклюзивне середовище, поки досі у нас інстанують інтернати. Так. Для мене це прям якась дуже особиста, дуже боляча тема. Це перше. Друге, ми не можемо говорити про інклюзію, поки в нас є щось спеціальне для дітей, яких ми постійно кудись хочемо сегрегувати. В окремий садок, окрему школу. Так, мені ще скажуть, ну є ж якісь корекційні садочки. І в окремий табір. А мій досвід показує те, що ми робимо. Якщо правильно організувати середовище, діти можуть бути і мають бути разом. Звичайно, на якісь там навчальні, освітні процеси, звичайно, вони можуть розходитись, бо це логічно. Я розумію, що Матвій там ніколи не опанує там математику навіть першого класу, і це ок. Але ж це не говорить про те, що він не має ходити в школу. Бо Матвій до 13-15, я не пам'ятаю, скільки було, коли ми відкрили цю школу соціалізації, в нього не було досвіду школи. Ну, до нього вчительки приходили постійно додому, і коли я говорила, що Матвій має вчити в школі, Алєсі, ну Матвій такий складний, а раптом у нього епілепсія, а раптом ти, а раптом що? І в якийсь момент я просто, ну, задолбалась з ними спорити, і повертаючись до питання, що не так, все не так. Бо як тільки ми говоримо про щось спеціально окремо, ми говоримо, що ми людей не приймаємо, ми хочемо щось створити для них і кудись їх сегрегувати, ну, щоб не бачити. Бо так простіше, бо, звичайно, краще ж посадити там дітей без порушень, які все розуміють, чують, бачать. Я завжди кажу, що толерантність – це коли трошечки більше зусиль і трошечки більше віри в дитину. Да. Я давно слідкую за космотабором, табором, який ви влаштовуєте щороку. Це місяць, так, коли діти із інвалідністю і без інвалідності проводять разом. Дуже весело, судячи з кількості посмішок, максимально весело. І я багато читала у вас і слухала ваших інтерв'ю про те, що ви бачите зміни
через місяць, так, і в одних, і в інших. Абсолютно. Якщо ми говоримо про ці двосторонні зміни, що ви маєте на увазі? Як змінюються діти, які мають інвалідність і які не мають інвалідності? Я почну, мабуть, знаєте, з чого? Ми коли робили перший табір, він взагалі не такий був, як зараз. Табір маленький, в нас тоді було там до 25 дітей, і десь 5 дітей, це були брати-сестри дітей з інвалідністю, без інвалідності, і всі інші діти були з порушенням розвитку. Так от, і ми починали завжди ранок з такого маленького кола, ми сідали в коло, говорили, хто сьогодні є, який день, ну, ці всі такі штуки налаштовувались на день. Матвій перші 2 тижні ніколи не сідав в коло. От просто я його, а для нього це прям ні, він там, в нього був коробочка з його іграшками, він відповзав туди, сидів і все там. Прям доходило до агресії, але він не хотів тут сидіти, і я не можу пояснити чому. І потім в якийсь момент я розумію, що ми знову ж розсаджуємося, говорю, так, зараз у нас ранкове коло, ми маємо ж там привітатись. Я завжди Матвію говорю, Матвій, ти можеш до нас приєднатися, сідай з нами, і тут Матвій бере, ну він там щось сидів зі своєю коробочкою, сунеться до нас. І я просто піднімаю челюсть. Ну, типу, для мене це було настільки, це такий був прогрес, що він зрозумів взагалі, що відбувається, що це інші діти, що зараз буде ось така, і зараз буде якась там тусня проходити. Наскільки це важливо, щоб діти, ну, діти бачили інших дітей, і вони знали, що поряд є інші діти, і як з ними взаємодіяти. Тоді, коли ми вже на наступний рік робили на 100 дітей табір, і в нас там десь 70 на 31 табір був, тобто 70 дітей було з інвалідністю, 30 без, і ми так робили, щоб в кожній команді були діти з інвалідністю і без, бо в нас перший табір, там взагалі діти було від 2.5 років. Не знаю, як так сталося, але взагалі малючки такі були, і до 18. По-різному все було, але я зрозуміла, що дітей об'єднує спільна діяльність, і коли їм весело. Їм весело, їм кльово. Коли вони просто діти. Так, да, коли вони можуть там накидати з цими красками холі, або коли ми там запросили пожежників або поліцейських, вони полазили на цих всіх машинах. Це цікаво і дитині з інвалідністю, і дитині без інвалідності. І потім, коли вже після табору ми ж там зберемо зворотній зв'язок від батьків, все. І якщо говорити про дітей з інвалідністю, це просто колосальні, ну, зміни. Бо хтось дуже, ну, для когось, як правило, дуже часто буває вперше такий досвід. Такої, взагалі контакт. Такої кількості дітей в чужому просторі, з чужими дорослими на цілий день. І ну, що ці дорослі не лікарі. Ніхто тебе там зараз не сідає, не каже, дивись мені в очі, там оці всі штуки. Це перше. І ну, хтось взагалі розуміє, що є інші діти, і якось там, ну, по-іншому починають на щось реагувати. У нас є рубрика, яка називається «Війна і аутизм», але я її хочу розширити там в нашій розмові в цілому. Як вона вплинула, по-перше, на діяльність, і, зокрема, наприклад, як діти, з якими ви працюєте, і Матвій, зокрема, та, проживає ось цю повномасштабну війну і оцей новий досвід? Я, мабуть, почну з роботи. Ми буквально десь паузу тиждень взяли від 24-го і навіть трошки менше. Тобто поки там всі хтось кудись приїжджав, доїжджав. І 1 березня ми почали вже, ну, ми і цей період були на зв'язку з батьками, якщо була потрібна якась допомога, коли до когось вивезти, довезти, перевезти, волонтери, їжі, ліки. І тоді я запропонувала, що ми можемо просто зараз для батьків проводити підтримуючі зустрічі, а для підлітків підтримуючі зустрічі по типу нашої школи комунікації, але ну, взагалі все спростити, просто щоб вони розуміли, що щось стабільне залишили, що 3 рази на тиждень, як раніше, вони виходять в ефір там не на півдня, як ми працюємо, а хоча б там на 1.5-2 години, але вони бачать дітей, кураторів, і це така стабільність. Під час повномасштабного ці підтримуючі зустрічі вони виросли в такий дуже великий проєкт онлайн-коучинг батьків, які виховують дітей. Особливо ми працювали з тими, хто виїхав за кордон. І оці перші місяці, ну такі, знаєте, були для всіх. Щоб стабілізуватися. Стабілізувати. І ми працювали з мамою, як правило, це були мами. Ми працювали з мамою, тобто з дитиною через маму. Ми стабілізували маму, це була психологічна підтримка, і коучинг, і така педагогічна теж, для того, щоб стабілізувати якісь такі процеси. От. Ну, а потім якось воно вже, знаєте, трошки стабілізувалось в травні. В березні я подумала, що, можливо, ми зможемо провести космотабір, не такий масштабний. І ну, ми зрозуміли, що в цей рік ми не будемо, але ми робили онлайн-програми, якісь підтримуючі. Під час війни ми запустили тренувальну квартиру. Ось. Це я прям чекала, коли ви почнете. Бо... Для мене це, знаєте, як безумія отвага. Оце під цим девізом. Я слідкувала за тим, як ви шукали квартиру для проєкту, і я вже в якийсь момент думала, так, куди нам виїхати, щоб дати вам квартиру?
Бо мені так я так вболівала, щоб ви знайшли квартиру, бо це такий важливий проєкт, і я хочу до нього підійти через питання, так інше. Ми батьки часто про це думаємо, а соціум часто про це не думає. А що буде з дітьми з аутизмом, з іншими інвалідностями, так? А якщо все в нашому суспільстві лишиться як є, так? От десь є ці дітки, от десь батьки про них дбають, потім, а хто його знає потім, що з ними відбувається? А що буде з ними далі? І це я так плавно підвожу стан до проєкту «Тренувальна квартира». Бо ми, як суспільство, про це далі взагалі не думаємо. Ну, я просто дуже чітко усвідомлюю, що буде далі з Матвієм. От прям, як, ну не те, що як ніхто, мабуть, як кожна мама, але ми дуже часто боїмось навіть собі в цьому. Не думаємо. Так, це, знаєте, як пубертат. Але ми знаємо, що пубертат пройде. А ось це, що далі, воно не пройде. І я дуже чітко усвідомлюю, що чекає Матвія, якщо там зі мною, там з моїм чоловіком або з нашою родиною щось станеться. Я дуже чітко знаю цей шлях, який його чекає. І це, ну, це шлях в нікуди, це ПНІ, і це навіть не обговорюється. Ну, бо, ПНІ – це інтернат. Психоневрологічний інтернат. Так, розшифруємо. Тому у мене ця ідея вже останні років 8, мабуть, була. 5-8. Вона така виношена. Вона виношена, тому що... Я все чекала, що, можливо, все ж таки в державі це буде, бо, в принципі, воно як, там, у нас і стандарти прописані підтриманого проживання, і, в принципі, воно якось про щось колись говорилось. Потім, коли ці рожеві окуляри, ну, з дорослішим Матвієм, вони стають більш прозорими і реалістичними, я зрозуміла, що чекати нема куди. Матвію там вже 13, 15, 17, а нічого не міняється. І якщо зі мною сьогодні щось станеться, або з чоловіком, єдиний шлях Матвія – це інтернат. Ну, більше варіантів немає. Ну, і тоді ми думали, ну, ніж раніше думали про такі формати, як би було, і теж ми хотіли зробити кілька форматів, ну, щоб це було десь за містом, бо не всім дітям, ну, всім людям підходять життя в квартирі, наприклад, щоб це було в міст, за будинок, щоб це була квартира. Але сталася війна, і ми зрозуміли, ну, я особисто зрозуміла, що чекати вже, ну, взагалі нема чого. І так вийшло, що... Ми змогли знайти грант саме на це, і, ну, якось так просто зорі стали. Ну і все, і ми його запустили. От зараз ми набираємо вже другий сезон. Я бачила анонс якраз. Але насправді це такий виклик, це так складно, тому що, ну, по-перше, навіть коли я шукала цю квартиру, це, ну, просто це, ну, я думала, що так, ну, з сарказмом, але ні, ну, мені реально, коли чули, хто буде жити. А, все, спасибо, до побачення. Ой, ви знаєте, мені там телефонували, забула сказати, що буде зайнята квартира. Ну, тобто людей, які здавали, я так просто проговорити, та, по великому рахунку, людей, які здавали в оренду житло, лякав факт, що там будуть проживати молоді люди з інвалідністю. І коли я... Бо чого? Когось я могла розкрутити на якийсь діалог, ну, мені самі було цікаво, бо коли дослідження третій провести. Чи четвертий раз мені відмовили, я думала, блін, мабуть, чомусь, ну, щось, якась закономірність тут є. І коли я почала питати, а що, ну, що не так? Бо, по-перше, ну, ви будете захищені, ми підписуємо офіційний договір, ви навіть не з людьми, ж з інвалідністю підписуєте, ви з організацією, ми сплачуємо, причому дуже пристойна оплата, ну, ми все компенсуємо, якщо і все прописано в договорі. Ні, хтось сказав, а що сусіди скажуть? Причому ми знайшли дуже прикольну квартиру. Ще подумають, що то їхні родичі. Да, а нам, і вона нам супер підходила по параметрам, і ніби все ок, але ми з ріелторкою спілкувалися, і вона зв'язалась потім з власницею, власниця спочатку каже, да, в принципі, мені яка різниця, головне, щоб там, ну, платили, і доглядали за квартирою, і все там, і не було проблем з сусідами, окей. І, в принципі, ми так вже налаштувалися, але ввечері телефоную знову, ріелторка каже, ні, вона відмовила, я говорю, по якій причині, вона сказала, що вона поговорила з сусідами, і сусіди проти. А це просто був такий клубний будинок, ну, і мені було прикольно, що це там закрита територія, там є можливість, там, я вже думала, якісь пікніки будемо разом з сусідами робити. Але ні, пішло щось не туди. Тому, і насправді, коли ми знайшли цю квартиру, в якій зараз реалізовується проєкт, і ми говорили з власником, ми дуже довго з ним говорили, він дуже адекватно. Навіть не так. Це, я, от, знаєте, це така перевернута реальність, бо його реакція абсолютно нормальна. Ну, типу, він абсолютно спокійно віднісся. Я 10 раз перепитала, ви то впевнені, дивіться, будуть люди жити ось так, буде він окей, ну, типу, які питання, ну, немає, я готова вам здати цю квартиру. І потім я поймала себе на думці, що
яке в нас, яка перевернута реальність. Ну, тобто, ми завжди чекаємо, що прилетить. Так, да, скільки років нам ще треба прожити і щось робити, і взагалі, щоб ось це, воно сприймалось не як, о Боже, а так, це так нормально. У мене, знаєте, як у нас є така рубрика на завершення, вона прям настільки плавно конектиться в те, що ми говоримо, я її називаю для себе «Три прості кроки». Так? Які прості кроки могло б робити наше суспільство, щоб ставати толерантнішим, а відтак полегшити, просто полегшити життя і так непросте для дітей, які потім стануть дорослими, і для їхніх родин. От, що би це були за кроки? Ну, в мене, знаєте, от ви почали говорити, і в мене такий, можливо, це мій такий досвід взаємодії з державою, взагалі з органами, бо дуже, ну, з ними дуже складно. І мені дуже хочеться, щоб вони інколи не заважали. От просто не заважали і дали можливість просто громадським організаціям, об'єднанням, батькам робити те, що вони роблять. І роблять добре. Так, да, бо вони роблять це для себе. От, повертаючись до кроків, не заважати. І, ну, от мені дуже подобається це правило 5 хвилин. В нас воно теж є взагалі в команді, що дати людині можливість бути, ну, проявити себе, не поспішати. Дати можливість людині, дитині рухатись в тому темпі, в якому вона може. Ну, просто їй дозволити це зробити. І коли ти дозволяєш, по-перше, собі це робити, дозволяєш іншій людині це робити, ти бачиш, що якісь титанічні зміни відбуваються, бо відбувається взаємодія. І, мабуть, говорити чесно, словами через рот, про діагнози, про можливості, бо в нас немає, у нас взагалі ніякої інформації немає. Дуже мало інформації взагалі про людей. Ну, окей, ми живемо в своїй бульбашці. Ну, і нам здається, що багато. І мені здається, Боже, ну хто ж не знає, як там правильно сказати або ще щось. Як тільки я трошечки, на півміліметрика виходжу зі своєї бульбашки, все, світ абсолютно інший, і їх не цікавить взагалі, ну, взагалі нічого про людей з інвалідністю. Так отут якраз мені дуже не вистачає якихось таких класних кампаній, я не знаю, як це назвати. Щоб це, знаєте, як 25-й кадр, чи який там кадр. Воно просто було, і всі знали, що є люди такі, у є люди ось такі. І мені дуже хочеться, щоб невидимі наші діти, вони стали видимо, щоб вони були всюди. Але це від нас, дорослих, дуже сильно залежить, насправді. Це правда. Це настільки від нас, дорослих, я не знаю, як це можна змінити цю ситуацію, бо я погоджуюсь з тим, що, да, звичайно, дітей в школах треба вчити, але якщо дитину я навчу, а вона повернеться додому, скаже, мам, я сьогодні жестово вивчила слово «дякую», а мама їй каже, ти що, як ті дебіли будеш говорити? Ну, що дитина може? Ну, як вона я буде? Завжди кажу, що досить часто діти і те, як вони сприймають світ, це їхні дорослі. Да. Не обов'язково родині, ну, будь-які дорослі, які оточуючі, їх оточують. Оточуючі середовище, так. Олесю, я вам от зараз капслоком кажу дякую. Ви надзвичайна. От я повторюю цей капслок і збільшую його ще в розмірі. Ні, я не погоджуюсь, тому що насправді нічого надзвичайного немає. Я просто жінка і я просто мама, яка любить свою дитину. Добре. Ви надзвичайно, бо те, що, про що ми сьогодні говорили, надзвичайно важливе. Давайте ось такий причинно-наслідковий зв'язок виведемо. Я дуже вірю в те, що навіть якщо нашою сьогоднішньою розмовою ми посіємо якусь кількість зерен в ґрунт, який готовий, і вони, ці зерна, проростуть, значить, ця розмова мала величезний сенс. І от за це я вам надзвичайно... Я вам дякую за те, що ви є голосом Матвія і голосом, відповідно, інших дітей і інших родин. Я вам дякую за те, що, почувши ваш голос одного разу, так, я зрозуміла, що я теж можу бути голосом своєї дитини. І ми, можливо, надихнемо інших батьків ставати амбасадорами. Бо це, часто розмовляючи з батьками, я бачу страх оцей перейти оцю межу з невидимих у видимих. Але я знаю точно, що якщо ми не будемо голосами наших дітей, голоси наших дітей чути не будуть. І я вам за це дуже дякую. Дякую дуже. Це був подкаст «Літера». Олеся Яскевич, Олена Пшенична. Підписуйтесь на нас в YouTube, на подкаст-платформах. Дякую, що були з нами і до зустрічі.